Мої вітання! До вашої уваги головні новини нашого краю. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Їхати, не доїхати, стан доріг на Воловеччині. Ціна на м'ясо – закарпатські реалії. Благодійний бал – допомога дітям. Кінофест у Рахові – нова традиція. В Україні невдовзі буде введено обов'язковий сертифікаційний іспит з української мови для бажаючих отримати громадянство. Про такі зміни йдеться в указі президента Петра Порошенка про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови та сприянню створенню єдиного культурного простору України, що було ним підписано 31 травня. Згідно документу, протягом 2 місяців Кабінет міністрів повинен затвердити 10-річну державну програму з укорінення статусу української мови. Уряд має запровадити в установленому порядку сертифікаційний іспиту з української мови для осіб, які подають клопотання про прийняття до громадянства України. Соціальні інспектори обстежуватимуть матеріально-побутові умови домогосподарств, які претендують на отримання субсидії за затвердженим актом, який має чіткі розділи і не передбачає огляду вмісту холодильника чи шафи. Про це в інтерв'ю заявив генеральний директор Директорату сім'ї та соціальної політики населення Мінсоцполітики Віталій Музиченко. Він пояснив, що соціальний інспектор в першу чергу оцінює житлові умови, в якому стані будинок, чи є там ремонт. Нагадаємо, Кабінет міністрів 27 квітня вніс зміни в програму надання субсидій. Відтепер громадяни не отримуватимуть допомоги від держави на оплату комунальних послуг, якщо у власності сім'ї є авто, якому менше 5 років, крім ОПД та авто, наданого органом соцзахисту населення. Також субсидію не даватимуть, якщо площа квартири перевищує 120 квадратних метрів, а будинок 200 квадратних метрів, крім дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. У випадку безробітних осіб субсидії надаватиметься тим, хто офіційно зареєстрований у службі зайнятості. Тим, хто працює без оформлення в Україні або за кордоном, органи соцзахисту автоматом рахуватимуть дохід 3 прожиткові мінімуми, а це 5286 гривень. Працівники груп реагування патрульних Виноградівського, Тячівського, Хуського відділів поліції за минулу добу зупинили 4 водіїв у стані алкогольного сп'яніння та одного в наркотичному, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Один із них потрапив у ДТП. Групи реагування патрульної поліції Хуського відділу склали аж 3 протоколи. Всі транспортні засоби зупинили в райцентрі за порушення правил дорожнього руху. Усі водії були у стані алкогольного сп'яніння. П'яний ужгородець, що заснув за кермом, вирішив, що на результат тесту вплинула спека. На лінію 102 надійшло повідомлення, де зазначила марку автомобіля і повідомили, що за кермом водій на підпитку. Під час спілкування чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, навіть більше, водій був втомлений і не мав сили навіть говорити з патрульними. Він просто заснув у автівці. Та все ж таки, незважаючи на стан керманича, патрульні провели тест на вміст алкоголю в крові за допомогою драгера. Результат виявився позитивним. Водій здивувався результату і відповів, що це, мабуть, спека так вплинула на його стан, адже він пив лише учора. На водія поліціянти склали протокол за керування у стані алкогольного сп'яніння, інформує патрульна поліція Закарпатської області. Бездоріжжя – перешкода для розвитку туризму на Воловеччині. Відвідувачі як з різних регіонів України, так і за кордону кажуть, край цікавий, проте добратися сюди доволі проблематично. Якщо дорогу від Нижніх Воріт до районного центру зробили, тож Деніївський кущ залишається у жахливому стані, хоча родзинок для туристів тут вже вистачає. У якому стані дороги у напрямку сіл Грабівниця та Ростока, знають наші журналісти. Яма на ямі, швидкість 20 км за годину, екстремальний режим водіння – лише так можна долати бездоріжжя Воловеччини у Жденіївському кущі. Причому куди не поверни – на розвилці у селі Підполозя, чи до села Грабівниця, чи на Ростоку – скрізь дорога у жахливому стані. Дуже жахливих умовах. Ями, це одна довга, взагалі нема дороги. Все в ямах, сплошні ями. Помаленьку, сильно не можна, 40 км 30, через перевал. На цьому автобусі можна їхати велику, на легку і взагалі не можна їхати. Яма в коліно. Дороги ніякі, тому що з минулим роком стали ще гірші. Тобто навіть деколи ми міняємо маршрути, не доїжджаємо туди, мотаємо той кілометраж. Ось дороги дуже жахливі. А ось це автошлях, якщо можна його так назвати, у селі Буковець. Тут ще на початку населеного пункту є залишки асфальту. А от далі, углиб, вже доведеться їхати по ґрунтовій дорозі. Переважно ходимо, тому що або їздити крізь недорожника потрібно, тому взагалі немає. А ремонтували її вже десь при Союзі, напевно, у 70-х роках. По факту, видите, такої дороги не є, лише лише напрямок. І ну, мало того, що я на сільському різі, як сільський голова, вислуховую, то, що, наприклад, і нам не падеться, то, що ми мусимо зробити,
Дорога погана. Такої дороги і не є, не знаю, в ближайшому майбутньому чекаємо. Сільський голова каже, численні звернення людей неодноразово озвучував керівництво району. Причому проектно-кошторисна документація виготовлена давно, навіть вже пройшла коригування. Але у відповідь – лише обіцянки. Коли чують, яка сума на дану дорогу, наприклад, опускаються руки. Зараз, наприклад, вартість дороги, 2 кілометри дороги, в нас виходить 7,5 мільйонів. Це при тому, що при розпорядженні голови обласної державної адміністрації передбачено лише 200 тисяч. 200 тисяч – це буквально декілька десятків метрів дороги. Таких коштів в сільській раді немає і ближайшим часом не передбачається. Голови інших населених пунктів неодноразово піднімали питання необхідності ремонту доріг. Адже край туристично привабливий, але такий стан автошляхів не сприяє розвитку туризму. Є в плані на цей рік ремонтами зайнятися. Нам обіцяють, що вже зроблять і цю дорогу якраз, що йде паралельно трасі Київ-Чоп в напрямку до Оклинського перевала, так і, можливо, десь які фінанси вже будуть виділені на будівництво дороги до Ростики, туди, там зовсім жахлива дорога. Плюс у нас ще є одна дорога, це, звичайно, бажано би її ремонтувати, Наварецький перевал. Того року закладався бюджет у цю дорогу, але, як бачите, нас бюджет забрали і повезли на Київ. І все, і жодна дорога до кінця не було дороблено. Проте, чи обіцянки будуть втілені у життя цього року – питання риторичне. 3 дилера та 19 наркоманів. Поліція накрила злочинну групу, яка збувала наркотики в Ужгороді. Поліція провела обшуки у будинку 45-річного організатора та його 36-річного спільника, де крім великої суми грошей, наркотиків та засобів для їх фасування, поліція виявила наркопритони, де одразу знаходилося 19 чоловіків. Усі вони були у стані наркотичного сп'яніння. Україна терміново потребує перепису населення, зазначають демографи. Без знання реальної чисельності та демографічної структури населення українська держава не зможе далі повноцінно розвиватися. Нагадаю, що за рекомендацією ООН кожна країна повинна проводити перепис населення раз в 10 років. Україна ж пропустила один цикл. Закарпаття серед п'ятірки областей, де м'ясо коштує найдорожче. Для деяких краян цей продукт, який необхідний для щоденного раціону, взагалі перетворився на делікатес. Мій колега Євгеній Пасічник продовжить тему. Ціни на м'ясо продовжують зростати. За даними Держстату, наш край входить у п'ятірку, де м'ясний кошик коштує найдорожче. Середня вартість свинини в Україні – 116 гривень за кілограм. Покупці ж кажуть, у наш час відмовляють собі навіть у продуктах харчування. Вони спроможні із мізерних пенсій та зарплат придбати собі те, що хотілося. Я пенсіонерка, купую курятину, бо то дешевше. А свинину не беру ні говядину, ні телятину, бо не вистає. Один з чотирьох українців змушений економити на їжі, і це свідчить про низький рівень життя в країні. В цілому громадяни витрачають на продукти приблизно до 50% свого доходу. Решта припадає на комунальні платежі, щоденні витрати, а заощадженнями стають в кращому випадку 15% зарплати. Як можеш прожити із 1800 гривень пенсії? Не можеш ніяк. Дуже подорожало, десь на 20%. То забагато. Покупці вважають, що здорожчання свинини може бути пов'язане із африканською чумою. І дійсно, того року ціна м'яса зросла на 30%. Може бути і з тим, або так все одно дорогоє. Я без поняття, і курятина, і вважайте, свинина, все буквально і не вистачає абсолютно на їду. Доводиться, і дуже доводиться економити. Якщо б людина собі не поекономила, хотіла, щоб купити те, що би потрібно для здоров'я, то не вижила би на цьому світі. Продавці, у свою чергу, кажуть, ціна на свинину, принаймні на літній сезон, стабілізується. Ну, м'ясо приблизно ціна одинакова, так що ніяких збільшень не було. Так що ціни стабільні. Ну, так десь сезонно підскакують, то, ну, 5-6 гривень. Ну, набагато це не підняли. Зазначають також, що під час того, як африканська чума свиней ширилася Закарпаттям, на ринку були певні труднощі. Було тяжко купити м'ясо, от, щоб це, а так ніяких не було, тому що дуже було проблематично, всі боялися і купити нам важко було, і продати важко було свинину. Більше люди на телятину, на яловичину налягали. Тож влітку можна очікувати зростання ціни орієнтовно на 5 гривень за кілограм до нинішньої ціни. Адже в літній період ціни на м'ясо традиційно підігріває збільшення попиту. Період відпусток та шашлики.
Віднині 128-ма Закарпатська бригада гірсько-штурмова. Про таке повідомляє прес-служба 128-ї Закарпатської бригади. Крім того, змінюється і емблема військового підрозділу. Тепер на ній стилізований знак гірських піхотинців, квітка едельвейцю з перехрещеними баретками та буква «Т». У Мукачівському прикордонному загоні відбулося урочисте складання присяги військовослужбовцями, призваними на військову службу за контрактом до лав Державної прикордонної служби України. Як все пройшло, дивіться у сюжеті. Для цих молодих людей нині важливий день. Вони присягають на вірність своєму народу та вітчизні. Сьогодні у нас відбувається військова присяга 9 військовослужбовців, які виявили бажання проходити службу військову службу за контрактом прикордонній службі. Після прийняття військової присяги вони вибудуть для охорони, для проходження служби підрозділи охорони кордону. Це як буде як гірська ділянка, так і рівнинна ділянка, як румунський, так і угорська ділянка кордону. Підтримати військовослужбовців прийшли рідні та близькі. Я побажаю успіхів усім дітям і своєму сину теж. Я прийшла підтримати свого сина. Цей важливий для нього день, тому що присяга приймається не кожний рік. Сподіваюся, що він не підкачає. Служу українським народом. Кожен з них по різних причинах вирішив стати прикордонником. Одні за прикладом батьків, близьких та рідних, інші за покликом серця. Я хочу обороняти український народ і служити українському народу. Ось мій батько, колишній прикордонник, я дуже ним пишаюся і дуже сподіваюся, що і мої батьки будуть так пишатися. Для мене це дуже відповідально, я дуже задоволена, що мені доля дала таку можливість. Я буду старатися з усіх сил гідно захищати свою Україну. Тож далі на цих молодих людей чекають напружені будні та опанування майбутньої професії. Служити вони будуть на Закарпатті, адже розподіл відбувається за територіальним принципом. Ну, якщо виникне бажання, кожен у подальшому може підвищувати свою кваліфікацію. Кілька нових цікавих об'єктів незабаром з'являться у селищі Великий Березний. Тут планують зробити алею Небесної Сотні. Ще один об'єкт з'явиться в центрі селища. На місці напівзруйнованих інформаційних стендів буде невеликий сквер. Поруч облаштують автобусну зупинку, а також планують встановити громадські туалети. Більше про заплановані роботи дивіться у сюжеті. Ідея відкрити у Великому Березному алею Небесної Сотні з'явилась ще торік. І вже потрохи її почали втілювати в життя. Була розроблена проєктно-кошторисна документація, воно має виглядати досить гарно. Крім того, що то буде місце, де можна буде проводити мероприємства, згадуючи загиблих тих часів, буде, звичайно, і облаштована сама територія. Роботи лише вручну, тому що тут проходить багато комунікацій, і газ, і високовольтні лінії, і оптиковолоконний зв'язок, і незнайомі, напевно, такі старі телефонічні кабелі. В цьому році, я думаю, що об'єкт буде завершений. Селищна рада разом із спілкою учасників АТО взялись спільно розробляти проект. Ті, хто воював на Сході, кажуть, пам'ять про загиблих побратимів повинна жити. Вони заслужили того, щоб їх вшановували, помнили і щоб діти пам'ятали. Кошти на реалізацію нового об'єкта виділять із селищного бюджету, розраховують і на співфінансування з області. Ескіз майбутньої алеї вже готовий. Облаштовані лавочки із освітленням і в центрі композиції за задумом буде невеличкий монумент, де будуть три свічки, які будуть як згадування про ті події і імена тих героїв, які загинули. Та Алея Небесної Сотні – не єдиний проєкт, який запланували відкрити в селищі. Цікавий об'єкт з'явиться на місці напівзруйнованих інформаційних стендів, яким вже не один десяток років. То відома була як дошка пошани, юридично інформаційна дошка. Ми замовили ескізний варіант можливої забудови, скажімо так, цієї території. І вийшло досить гарний скверик, де би була і автобусна зупинка, де би були, поза задумом, туалети громадські, які немає у Великому Березному, і торгова точка, де би продавалася сувенірна продукція з нашої Березнянщини. Підготовчі роботи вже стартували, і під час них робітники наштовхнулись на цікаву знахідку. Ми виявили підвали, старі підвали з склепінням, з цегли перекриття.
подивилися, що десь має бути вхід, і відкопали з тої сторони вхід у ті підвали. І тепер якраз з'явився задум, що можливо би їх не засипувати, а зберегти як об'єкт, а використати його як під громадський туалет. Тепер в процесі роздуму, що як то все ув'язати в одну композицію. Композиція має бути гарна, тут має бути присутній і невеличкий водоспад. Задня стінка має бути стилізована під гори. Які терміни все вдасться завершити, поки не прогнозують. Все залежить від фінансових можливостей. Та люди вже з нетерпінням чекають на приємні зміни. Гарно буде, центр вже гарний, гарніший став, роблять. Гарно. То вже буде плюс до Березного. Цьогоріч в селищі продовжать і ремонт тротуарів, які розпочали у попередні роки. Також тут працюють над озелененням територій. Аби прикрасити центр уздовж пішохідних доріжок, цієї весни висадили чорнобривці та трояндові кущі. В Ужгороді у зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови взяли участь 611 осіб. Це 95% від тих, що попередньо зареєструвалися. На трьох пунктах тестування – у класичній гімназії, лінгвістичній гімназії, у ЗОШ номер 8 – працювали 114 осіб персоналу. Порушень не виявили, металодетектори не використовували. Наступне тестування ЗНО з біології відбудеться 4 червня. Багато нововведень прозвучало на недавньому засіданні уряду, в тому числі мова йшла і про нововведення для тих, хто зібрався офіційно зареєструвати свій шлюб. Тепер при подачі заяви враз в Україні майбутнім молодятам видаватимуть направлення на обстеження ТОРЧ-інфекції. Як заявила заступник міністра соцполітики України Олександра Чуркіна, мова йде про добровільні обстеження на ТОРЧ-інфекції, які будуть видавати всі молодятам вразі. Серед інших нововведень уряд Гройсмана продумав ряд законопроєктів для поліпшення демографічного стану в Україні. Тепер при народженні дитини кожна сім'я буде отримувати спеціальний бебі-бокс і компенсацію за послуги няні для дитини. Благодійний бал втретє поспіль відбувся в будівлі Закарпатської облдержадміністрації. У попередні роки його проводили наприкінці весни. Тепер дату перенесли на 1 червня – День захисту дітей. На благочинному заході побували і наші журналісти. Перший бал в облдержадміністрації 2 роки тому був присвячений Дням Європи. Наступний – безвізовому режиму з ЄС. Благодійна складова в обох заходів була однакова. Кошти збирали для допомоги Вільшанському дитячому будинку-інтернату. Саме будемо такий соціально уражений – це Вільшанський дитячий будинок. Це де люди обділені і Богом, і людьми, і судьбою, і всім. Там нема шансів на усиновлення і тому подібне. Тому вже третє ми проводимо такі благодійні аукціони, щоб допомогти даному дитячому будинку. Протягом години у фоє головної адмінбудівлі Закарпаття виступали симфонічний оркестр обласної філармонії та її соліст Олександр Садварій, танцюристи Закарпатського народного хору і клубу «Грація», а також студенти Ужгородського музичного коледжу. Гості балу долучилися до танців, але, кажуть, прийшли в першу чергу, щоб допомогти дітям. Прийшли відвідати цей благодійний концерт, мається на увазі не концерт, а бал. Для того, по-перше, щоб користатися нагодою, допомогти все-таки діткам, які дійсно потребують уваги нашої і любові, і заодно насолодитися цією приємною подією. Хотіли долучитися до допомоги дітям. Будемо зараз приймати активну участь у аукціоні. Зараз в інтернаті у Вільшанах Хуського району 172 людини. З них 48 неповнолітні, решта віком до 35 років із важкими хворобами. Завдяки двом попереднім благодійним аукціонам для них придбали реабілітаційне спортивне обладнання та інвалідні візки. Цього року заклад отримає новий інвентар для розвитку творчих здібностей у дітей. Фінансування в основному на харчування дітей, на їхні матеріально-побутові потреби здійснюється за рахунок обласного бюджету, але, звичайно, вагомий внесок у розвиток цього закладу здійснюють і спонсори, які є і в межах України, і, зокрема, з Європейського Союзу, які допомагають закладу розвиватися, покращують його матеріально-технічну базу. Пожертви збирали двома способами. Можна було поповнити скриньку біля спеціальної фотозони або придбати лот на благодійному аукціоні. Там продавали твори вихованців Вільшанського інтернату та Ужгородської дитячої школи мистецтв. Одним із найдорожчих став вишитий бісером «Ведмедик».
Окей, 15 буде більше? 15 500. 15 500 за ведмедика ручної роботи, який робив хлопчик. Так, робота бісерна. Андрій Дюгов робив його, 15 500. Поки що остання ставка Геннадія Геннадійовича. 15 500 раз, 15 500 два, 15 500 Прокономи найди. За підсумками благодійного заходу зібрали понад 177 тисяч гривень. Нову традицію у культурному житті започаткували у місті Рахів. Тут 1 червня у будинку культури стартував кінофестиваль. Протягом 3 днів жителі Рахівщини матимуть можливість долучитися до світу українського кіно, не тільки переглянути мультфільми, документальні та художні стрічки, а й почути від режисерів та акторів про процес створення фільмів і анімації. Таку ініціативу рахівчан підтримав та долучився до реалізації заходу народний депутат України Василь Петьовка. Про відкриття та програму кінофесту детальніше розкаже Ірина Ковальчук. У Рахівському районному будинку культури яблуку ніде впасти. Понад 400 дітей прийшли на перегляд мультфільму «Міні-комашки». Ця 54. Після того, як вилупляться з личинок, усі комахи вважаються дорослими, а тому відповідальними за свої дії. Так стартував 1 червня кінофестиваль у місті Рахів. Він дуже захопливий. Мені дуже сильно сподобався герой Міні. Він маленький, спритний. Так, це гарна ідея. Мені сподобався мультфільм, тому що там багато гарних слів, і вони розказували про, що як викрали Міні. Так, знайшли, потім він перетворявся, що він типа із злодіями, але насправді він був хороший. Подобається кінофестиваль, це у нас перший раз такий. І нам, мені дуже сподобав мультик, і все, що організували, це все, щоб безплатні батути, машинки, кожна дитина може собі піти поскакати, повертатися на машинках. Дітлахам роздали повітряні кульки, дозволили безкоштовно до схочу накататися на машинках та пострибати на батутах. Одним словом, влаштували справжнє свято. Протягом 3 днів фесту жителі Рахівщини матимуть можливість зануритися у світ українського кіно. Не тільки переглянути мультфільми, документальні та художні стрічки, а й поспілкуватися з режисерами, головними героями та акторами про процес створення фільмів і анімації. Ми знімали 4 роки і втиснули це в 77 хвилинну оповідь. Тобто це було не просто, тому що ми знімали способом кіноспостереження. Ми не втручалися в життя героїв, не заставляли їх грати, чи позувати на камеру, чи виконувати певні дії. Ми старалися підловити це, чи спостерегти це в реальному житті. Ідея започаткувати нову культурну традицію у житті міста та Рахівщини загалом пов'язана з відсутністю кінотеатру. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки ми вперше в Рахові проводимо кінофестиваль як для дорослих, так і для наших найменших дітей. Маємо змогу долучитися до прекрасного. Будуть присутні відомі актори Рима Зюбіна, Віктор Кривобородько, інші відомі актори. Сподіваюся, буде цікаво. Рахівчани та учасники культурного заходу вважають, кінофест має право на життя, повинен стати щорічним та вийти на міжнародний рівень. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «7 днів». Дивіться про таке. Без мрії не вистачає дитячих таборів. Проблема відходів – знайти рішення. Срібний татуш – свято середньовіччя. На цьому в мене все. Бажаю вам гарних вихідних та хорошого настрою. До зустрічі!